Сьогодні хочу поговорити про сприйняття власного тіла, як ми його бачимо і як його треба вивчити, щоб розуміти, які речі нам підходять, як їх правильно підбирати, щоб не купувати лишнього, щоб купувати тільки ті речі, які справді вам будуть пасувати, і взагалі, як комбінувати речі так, щоб вони на вас гарно сиділи. Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і поїхали! Спочатку трохи перед історією, чого взагалі я вирішила записати це відео. Я зустріла в інтернеті відео на тему того, як визначати правильну посадку для джинс. Багато з нас, я впевнена, дивляться на власну фігуру і вважають, що у них там фігура яблуко, груша, прямокутник, але насправді, якщо виміряти і фактично подивитися на свою фігуру, так як це от в реальному світі виглядає, ви можете дуже здивуватись. Ви можете здивуватись, тому що ви побачите, що у вас зовсім інший тип фігури, ніж ви завжди до цього думали. Для мене це була дуже цікава інформація, я б сказала, дуже корисна. Я по-іншому подивилась на себе, по-іншому подивилась на свій гардероб, на посадку своїх джинс. І думаю, що щось корисне буде в цьому і для вас. Крок перший. Нам потрібно подивитися об'єктивно, як збоку візуально виглядає наша фігура. Для цього вам потрібно вдіти одяг, який прилягає до вас, але не сильно пережимає. І стати на фоні якомусь нейтральному, так, щоб гарно було все видно. Взяти телефон, попросити когось, щоб вам допомогли, і сфотографувати вас. Отак, спереду, можна ззаду, збоку. Дуже важливо, щоб людина фотографувала і телефон був у вас якби на рівні грудей. І щоб ви телефон, от якщо отак я його тримаю, ви його не нахиляли ні туди, ні сюди, тому що тоді буде дуже скриблене, викривлене зображення і це буде не дуже правдиво. Дуже важливо під час того, як ви фотографуєтеся, також звертати увагу на вашу поставу. Багато людей, які особливо мають якусь сидячу роботу, у них присутній такий вигін в поясниці, який трохи деформує вашу поставу. Тобто у вас випирає живіт і ви от відчуваєте вигін в спині. Намагайтеся, коли фотографуєте себе і робите різні заміри, ставити от саме хребет, тулуб в нейтральне положення. В принципі, в те правильне положення, в якому він має бути. І це, якби, мабуть, ще таке буде вам нагадування про те, що потрібно робити певні вправи, щоб виправляти оцей вигін. Головне – сфотографувати себе так, як ви виглядаєте, не соромитися, просто от сфотографувати, як є. І подивитись на цю фотографію. Якщо ви не знаєте, існує декілька типів фігур, якщо вам цікаво про це послухати, розібратися, напишіть в коментарях і тоді я підготую окреме відео, тому що це достатньо велика тема. Але є прямокутник, це зазвичай жінки, дівчата, у яких лінія плечей, лінія талії, бедер ідуть майже однакові. І зазвичай це такі спортивні дівчата, дуже стрункі, з довгим тулубом. Є також перевернутий трикутник, коли лінія плечей більша, ніж лінія бедер. Є груша, коли бедра, лінія бедер ширша, ніж лінія грудей. Є пісочний годинник, коли лінія грудей і бедер, в принципі, однакові, а талія менша. І також є форма яблука або круга, коли саме ноги, руки, вони є більш худими, але найбільший об'єм – це в області талії. Візьміть свою фотографію, подивіться, або відео, подивіться на нього і спробуйте візуально зрозуміти, яка у вас от з цих форм, яка у вас форма тіла. Ось. Це ще поки що не якби остаточний варіант, як ми це визначаємо, але це буде цікаво просто зрівняти потім. Крок 2. Далі саме будемо вимірювати те, як ви виглядаєте візуально.
Тобто, якщо ви думаєте, що поміряти себе по об'єму, наприклад, грудей, талії, бедер, ширину плеч, це допоможе якось вам побачити, яка у вас форма фігури, от свої параметри, то насправді ні. Я пробувала цей варіант, і він не відображає реальності. Є багато інших способів, але насправді я знайшла свій, тому що всі інші способи мені видавались не дуже такими чіткими, тобто просто не відображають те, як насправді виглядає ваша форма тіла. Тому я вирішила поекспериментувати і придумала свій варіант, як можна це відмітити, поміряти, побачити, щоб це було об'єктивно, максимально об'єктивно. Для цього ми беремо такий величенький шматок паперу, це може бути звичайний папер, якийсь ватман, або в мене це, наприклад, папір для запікання, просто нам потрібен такий величенький шматок. Беремо скотч і два олівці, і лінійку. Далі ми беремо спочатку цей папір, приклеюємо на стіну, щоб він не рухався. Після цього беремо два олівці, ставимо їх спочатку до плечей, от там, де плечі у вас закінчуються, ставимо туди олівці, паралельно підлозі, паралельно один одному, намагаємося рівно їх тримати. І в такому положенні ми якби притискаємося до стіни, щоб на цьому папері зробити дві відмітки. Отже, ми робимо ці дві відмітки і позначаємо, що це плечі. Далі те саме, ми прикладаємо ці два олівці, не дуже стискаючи, ну, тобто абсолютно от в нормальному положенні, ми просто прикладаємо ці два олівці по обидві сторони від грудей. Так само, тримаючи їх рівно, ми нахиляємося і доторкаємося олівцями до стіни, а саме до паперу на цій стіні. Також у нас є дві відмітки, ми позначаємо це, що це лінія грудей. Те саме ми робимо з талією, два олівці на лінію талії, також прихиляємося до стіни і робимо дві відмітки. Потім, якщо потрібно, можете цей папір трошки опустити вниз, приклеїти. І так само ми прихиляємо ці олівці до бедер і робимо такі ж самі дві відмітки. Після цього ми беремо лінійку і намагаємося зробити таку пряму лінію, тобто з'єднати оці крапки. Якщо у вас крапки, ви бачите, що трохи не на одному рівні, намагайтесь просто якби орієнтуватись по одній, і не обов'язково, щоб вона з'єднувалася з іншою, просто щоб була рівна лінія. Ми вимірюємо їх цією ж лінійкою і записуємо собі, скільки сантиметрів кожна з цих ліній. Далі я беру зошит і, якщо тут сантиметри, я рахую, ніби кожна цифра – це міліметри. І таким чином малюю в зошиті просто оці параметри, щоб подивитись, як схематично виглядає моя фігура. І ось ви бачите, лінія плечей в мене 37, лінія грудей 30, талія 36 і бедра 38. Я малюю отакі оці лінії і далі їх з'єдную боковими такими кривими. І, в принципі, отак виглядає моя фігура, якщо на неї дивитись об'єктивно збоку. Тому що чомусь я завжди думала, що моя фігура – це яблуко. Але от потім, коли я зробила оці всі обрахунки, коли я збоку на себе подивилася, я зрозуміла, що ні, і це мене реально здивувало. Тому я хочу, щоб ви зараз зупинились, подивились на, або коли ви будете це робити, коли ви вже отримуєте оці результати, щоб ви зупинились і відмітили для себе, що ви відчуваєте в цей момент, коли ви бачите цей результат. Що ви відчуваєте, коли ви розумієте, що ви от більше дізналися про власне тіло і власну фігуру. Чи вас це радує, чи засмучує? Які взагалі почуття ви відчуваєте в цей момент? Те, що ми говоримо про різні частини тіла, там широкі плечі, вузька талія, широкі бедра,
це взагалі немає ніякого емоційного забарвлення. Тобто тут немає категорій гарно чи негарно, добре чи погано. Кожна з цих частин тіла просто є. Вона просто є, вона просто існує. І це не погано і не добре. Ось тому, щоб ви не думали, що якась форма фігури краща або гірша, щось краще або гірше, хочу просто тут ще раз це підкреслити. Крок третій. Я хочу поговорити про пропорції. Пропорції – це дуже цікава тема. Це те, про що зазвичай не дуже часто говорять. Але насправді пропорції дуже важливі, тому що вони балансують нашу фігуру, вони балансують нашу форму тіла, і таким чином вона стає більш гармонійною. І це допомагає насправді підбирати вдало одяг і не купувати лишнього того, що вам справді не підходить. Отож, пропорції – це, грубо кажучи, довжина вашого тулуба, наприклад, і довжина ваших ніг, і як вони співвідносяться одна з одною. Пропорції взагалі не відштовхуються від росту людини. Тобто, наприклад, може бути людина, яка ростом 1,80 м, і людина, яка ростом 1,50 м, і їхні пропорції можуть бути абсолютно однаковими. В такому випадку людина, яка, наприклад, має ріст 1,50 м, вона може подивитись на людину, яка має ріст 1,80 м, і, скоріше всього, ті речі, які вона от вдягає їй в них гарно, цій людині теж вони підійдуть. Тобто вони можуть бути іншого розміру, іншої довжини, тобто підходити на 1,50 м. Але в пропорції вони будуть однакові, і тому вони будуть підходити обом. Є дві людини, які мають однаковий ріст, наприклад, 1,80 м. Але у одної дівчини тулуб, наприклад, іде довший, а у іншої коротший. Тому що лінія посадки, наприклад, джинсів у одної дівчини буде знаходитись вище, ніж у іншої. Якщо вони вдінуть якісь однакові речі, одній дівчині ця річ буде доходити до її лінії посадки, і це буде гармонійно, і це буде збалансовано, і їй буде гарно, то у іншої дівчини ця річ буде нижче її рівня посадки. І таким чином вже не буде збалансованого вигляду, і вона вже на ній буде виглядати не так гарно. Отож, як визначити правильну лінію посадки? Дуже простий спосіб, він справді працює, я його теж перевірила, тому можете теж пробувати. По суті, нам потрібно покласти отак дві наші ладоні впритик. Верхню ми кладемо от під груди на лінію, там де у вас проходить бюстгальтер, і другу під нею. І подивитися, якщо у вас отут внизу нижньої руки, ви бачите, що у вас там починається, там знаходиться пупок, для вас оця лінія по пупку, це буде ваша лінія посадки. Тобто потрібно, щоб ваші джинси, штани, спідниці, вони проходили по цій лінії, і ковтинки зверху проходили теж, закінчувались на цій лінії. Тоді ваші пропорції будуть збалансованими, і ви побачите, що вам насправді ці речі більше личать, тобто вам вони краще підходять візуально. Якщо ж ви робите все так само, але пупок у вас опиняється десь на середині долоні, то значить, що ваш тулуб закороткий. Це нічого такого, просто ви розумієте, що коли ви підбираєте для себе одяг, тобто як низ і верх, то ваша лінія посадки буде ж знову ж таки по нижній долоні. Те саме стосується, коли ви робите все так само, але пупок у вас дуже внизу, тобто нижче рук. І правило таке саме. Ваша лінія посадки буде по нижній долоні. Тобто ми говоримо про те, що навіть не обов'язково купляти якийсь спеціальний одяг, новий або щось таке класне, круте. Ви можете спробувати своїм одягом, враховуючи цю лінію посадки, вдягтись і подивитись,
чи щось змінилось, чи стало краще, і вже зробити власний висновок. Ще хочу зазначити про такий момент, про який я теж не дуже знала, це розподілення жирових відкладень у тілі. Виявилося, що ті частини тіла, які є довгими, тобто у кого, наприклад, довгі ноги, довгий тулуб, там довгі руки, то зачасту ці частини тіла мають менше жирових відкладень. Чим коротша частина тіла, наприклад, коротший тулуб або коротші ноги, тим місця більше і жирові відкладення можуть там знаходитись. Це такий цікавий момент, який, ну, не знаю, можливо, це корисно знати всім. Мені це було просто цікаво, бо такого я не знала. Але хочу зазначити, що от саме оці відкладення жиру і їх розподілення по тілу, воно є абсолютно генетичне. То насправді, як би ви не займалися, мабуть, спортом і що б ви не робили, зазвичай там все одно буде більше жирових відкладень, ці частини тіла будуть якби більші в об'ємі. Уже знаючи приблизно вашу фігуру, тобто ви зрозуміли, яка форма фігури підходить вам, чи це якась визначена форма фігури, чи це якась суміш двох, ви вже знаєте про ваші пропорції, ви знаєте про вашу лінію посадки. Після цього ви можете чудово знайти купу аутфітів, які можуть вам підходити. Тобто для цього ви заходите, наприклад, просто в Google, або в Pinterest, або в YouTube. Ви можете набрати, наприклад, там аутфіти або образи для фігури груша. І вам видає різні варіанти, що гарно, що пасує людям з такою фігурою. Ви будете бачити приклади того, як можна вам комбінувати речі, які речі будуть вам кращі, які речі у вас уже є, або яких речей вам не вистачає в вашому гардеробі. І тим самим ви зможете ще краще розібратися в тому, як вам гарно вдягатися, які речі вам підходять більше. І коли ви будете йти в магазин, ви насправді ще й будете економити гроші, тому що, знаючи оцю інформацію про власне тіло, ви будете вже перевіряти кожну річ на те, чи вона вам підходить чи ні. Ви зможете це перевірити прямо там в магазині і не купувати речі, які об'єктивно вам не будуть дуже пасувати. Цим відео я насправді хочу надихнути вас розібратися з власним тілом, звернути на нього увагу, подивитись на нього об'єктивно. Тому що коли ви робите заміри, це не викривлене сприйняття, це не суб'єктивне сприйняття. Це просто сухі факти, сухі цифри, на які ви можете подивитись і оцінити їх. Я думаю, ви будете приємно здивовані, коли ви почнете цей процес. В будь-якому разі він допоможе вам краще зрозуміти себе, краще відчути себе, краще відчути одяг, який ви носите, і краще зрозуміти і підбирати ті речі, які вам пасують. Це не тільки про моду, це не тільки про вигляд, це взагалі про самопочуття. Дуже важливо, щоб ви відчували цей одяг, щоб вам було в ньому комфортно, щоб вам було в ньому зручно. Багато є різних правил, є багато різних думок експертів, порад і тому подібного, як вам носити речі, які речі вам носити. Але в першу чергу у вас має бути ваше власне відчуття комфорту. Якщо вам якісь речі, яка навіть по вашому типу фігури вам не підходить, але вам в ній гарно, ви себе відчуваєте впевнено, ви себе відчуваєте комфортно, то плюйте на будь-які оці поради і носіть ці речі, якщо вам в них добре. Нехай сьогоднішні поради, способи, які я знайшла, інсайти, які я отримала, якими я поділилася сьогодні, вам допоможуть тільки краще зрозуміти власне тіло, власну фігуру, себе, краще відчути своє тіло і задуматись про те, як ви себе відчуваєте, коли вдягаєте той чи інший одяг. Бажаю всім гарного самого
самопочуття. Бажаю вам відчувати себе комфортно, спокійно. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною і цікавою. Не забувайте, знову ж таки, підписуватись на цей канал, ставити лайки, шерити, коментувати. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі, тому давайте спілкуватись. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!